Уже другий тиждень народні депутати розглядають правки до закону про захист державної мови. Ще до ухвалення закону голова Верховної Ради Андрій Парубій почав запроваджувати окремі норми документа. Я хочу опять призвати народних депутатів від всіх фракцій в парламенті. Я знаю, розумні люди є у всіх фракціях. Є у всіх фракціях. Не голосуйте за язиковий закон. Це закон про підтримку государства. Прошу виключити мікрофон. Я звертаюся з проханням. Домовились. Будь ласка, включіть мікрофон, 30 секунд. Проте у відповідь Вілкул вирішив покепкувати зі спікера. Андрію Володимировичу, якщо ви вважаєте, що та мова, якою ви розмовляєте, що це є українська, то ви дуже помиляєтесь. Мовою, якою розмовляю, розмовляли і мої діди, і мої прадіди, і батько, і матір. І я з нею виховувався з колисковою. Після обміну люб'язнощами нардепи перейшли до розгляду правок до законопроєкту. Правки довго розглядаються, тому що їх багато, тому що є депутати, які не хочуть прийняття цього закону, або депутати, які хочуть взяти активну участь у обговоренні, таких теж є багато. Нардепи самі роблять прогнози. Таким темпом закон про мову можуть ухвалити вже у квітні. Чи мовний закон буде викликати ідіосинкразію у певних політичних сил, перш за все опозиційного блоку? Да, безумовно, він буде. Чи буде навколо цього багато спекуляцій? Так, безумовно, буде. Але ще раз кажу, є процедурні моменти. Ну, от ми не можемо іти швидше, ніж, на жаль, ми йдемо. Тобто, ну, не можна, ви знаєте, не можна пробігти там 1 кілометр за 30 секунд. От не можна і пройти 2000 правок за один день. До того ж, кажуть, ухвалення мовного закону блокують їхні колеги в парламенті. Розуміємо, що опозиційні фракції, зокрема ОПОБЛОК, який є відвертою п'ятою колоною Кремля, робить все для того, щоб затягнути, щоб зірвати цей законопроект. Переконаний, що Кремль зробив все і кинув надзусилля зробив для того, щоб це було провалено. В опозиційному блоці відповідають, діють згідно з регламентом Верховної Ради. Саме вони подали понад 800 правок та вимагають розглядати кожну окремо. Ми вважаємо закон вредним. Вважаємо закон, який розкалює українське общество. І цей закон є карательним. Що то, що предусматривається цим законопроектом, точно не піде на пользу українського народу. Вечірнє пленарне засідання депутати закрили, розглянувши 657 правок. Лишилося 1425. Працювати коло них Верховна Рада буде до кінця тижня.